Сучасний, зручний та комфортний. На лівобережжі Кам'янського запрацював ще один молодіжний центр. Розташувався він у будівлі кінотеатру «Мир». Ще 5 років тому про власний простір для зустрічей та івентів міська молодь навіть не мріяла, ділиться 11-класниця Поліна. Тепер в очах дівчини вогники ентузіазму, а в душі натхнення щодня робити маленькі кроки до великих змін. Це нова можливість знайти нових друзів, це нова можливість розвиватися для мене як для особистості. Тобто я приймаю участь у багатьох міських проєктів. Це надихає на створення чогось нового, надихає на створення свого власного майбутнього. Тобто ідея відкриття хабу належить центру молодіжних ініціатив. У приміщенні є все необхідне для проведення тренінгів, семінарів та майстер-класів: 3D-проєктор, мікрофони, музична апаратура. Молодіжні центри — це як основа, це інфраструктура молодіжної політики загалом. Тобто це ті місця, де молодь може збиратися, реалізовувати якісь проекти, організовувати заходи, тобто розвивати себе, розвивати таким чином свою громаду, Україну, область. Хаб не пустує увесь час і дуже багато проходить обговорень. Мер Кам'янського Андрій Білоусов переконаний, ініціативні і талановиті молоді міста життєво необхідний сучасний простір для обговорення нових проєктів та обміну ідеями. За активну життєву позицію, ваговий внесок у розвиток молодіжного руху він вручив молодим людям грамоти. Символ Михайло. З відкриттям хабу молодь Кам'янського привітали також представники молодіжних організацій з різних міст України. Вони створили відеоролик, де побажали вдалих проєктів і подальшого розвитку. Привіт, я вітаю Центр молодіжних ініціатив з відкриттям другого хабу в місті Кам'янське. Це просто неймовірна подія і неймовірна новина. Хаб на Лівобережжі став другим у місті. Перший запрацював у червні в Заводському районі. За 5 місяців його команда провела понад 150 заходів, у яких взяли участь більш ніж 10 тисяч людей. Крім того, юні кам'янчани вперше в місті реалізували кращі всеукраїнські ініціативи. Зокрема, провели тренінги «Молодіжний працівник» і «Школа волонтерства». Тож мережу хабів будуть розгалужувати, кажуть у міськраді. Ми ще розглядаємо все-таки відкриття ще одного такого хаба на території, я думаю, вже Южного району, куди приблизно в районі проспекту Конституції, щоб у нас центральна частина була охвачена, лівий берег, а також южний район. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».